Через російську військову загрозу міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сьогодні вирушить у турне до Європи. Він візьме участь в нараді міністрів оборони НАТО у Брюсселі та проведе консультації з керівництвом Альянсу. Крім того, відвідає держави Східної Європи, Польщу та Литву. Там зустрінеться з президентами, а також очільниками оборонних відомств цих країн. Головною темою переговорів стане нарощування Росією військ поблизу кордонів України та реакція на дії Кремля. Крім того, глава Пентагону підтвердить прихильність Сполучених Штатів принципу колективної оборони союзників НАТО.